незручний момент. Ми в черзі. Ні-ні-ні, дівчата. Ми вже так нормально просуваємося. Тому що тут вже поставили той. Ужас, яка черга. Сиди там, добре? От за цією тьоткою йти. Так, щоб ми десь не заблукали. Ура! Ура!
встаю. Ну що, йдемо? Куди? В парк, на лавку йдемо. Боже, яка черга, то вообще. Добре, що ми так. Ми ще нормально були, та йой. Ого. Люди добрі. А ті останні так дивляться на тебе, бачила як? Що ти казала? Кажу, а ті останні так дивляться на тебе з заздрістю. Ура! Ідемо тепер в парк на лавку. Швидше. Телепортуємося. Та ти що? Ідемо. Зайчик, зайчик, зайчик. Що тут за мелкими перебіжками тепер, так? Ти так біжиш, ніби за тобою женуться вовки. Обережніше. Я не знаю, я вже не встигаю. Так, біжить. Капець. Я здаюсь, я все вже. Капець. Добігаю. Поїхали. Поїхали. Щось нема лавок навіть сісти. Ідемо, може, сюди в біг? Обережніше. Добре, йдемо туди. Тримай, зараз на поставу то. О, на твій свій телефон. Капець. То треба сфоткати. А ну дай, я тебе сфоткаю, як ти фоткаєш. Не встигла. Ні. Фух. Ну відкривай давай. То зверху відкривай. Бо зараз розвалиться все. Фух. Тирик. А ти казала голіві іграшки. Обережніше, саме цінне зараз випаде в тебе. Чізбука. Салатки.
Так, то вже серйозно. Оце треба фоткати. Та я сфоткала тебе. Тут смачніше реально. Ніж за кордоном тут смачніше. Капець. Тож треба. Дожилися. А ну подивлюся, що ще за тигрик. Пьом-пьом. Ну все? Белісімо. Що за мухи літає? Мухи теж хочуть Макдональдс. Я буду бульбочкою. Макупа. Ну все, смачного. Всім па-па! Mm-hmm.